Зухвале пограбування банку в Борисполі. Сьогодні в день чоловік увійшов до відділення і, погрожуючи касиру пістолетом, змусив того віддати усі гроші. Далі вирушив у напрямку залізничного вокзалу. Відділення банку не було обладнане сигналізацією, тож співробітникам тільки й лишилося подзвонити в міліцію, коли грабіжник уже пішов. Банк взагалі не був обладнаний ніякими системами захисту, не сигналізацією, не охоронцями. Єдине, що було, у них відеоспостереження. І ми його вилучили, зараз показуємо всім громадянам і звертаємось до всіх громадян з проханням, кому відома особа цього зловмисника, повідомляти в правоохоронні органи за телефоном 102.